Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Пожежа поблизу Львівської громади після падіння уламків шахеда, як повідомив мер Львова Андрій Садовий, біля Мелехового зайнялися склади. На місце прибули рятувальники. Інформації щодо постраждалих немає. З півночі росіяни запускали по Україні ударні безпілотники. Тривогу через шахеди оголошували на Вінниччині, Полтавщині, Хмельниччині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Черкащині, Київщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині, Одеській та Херсонській областях. Львів оговтується після російської ракетної атаки, яка принесла великі руйнування та втрати. Внаслідок трагедії загинули 7 людей, серед яких 7-річна дівчинка. Сьогодні усіх загиблих поховають на Личаківському кладовищі. Ворожі ракети також пошкодили понад 100 житлових будинків в історичній частині міста. Попри білі втрати, жителі продовжують об'єднуватися, підтримувати одне одного та відновлювати зруйноване. Як Львів долає ці випробування у сюжеті Оксани Ясницької. Родичі загиблих не стримують емоцій під час хвилини мовчання. А містяни приносять квіти та іграшки до будинку, куди влучила російська ракета і забрала одразу 7 життів. Серед тих, хто прийшов, друг родини Базилевичів, де живим залишився лише батько Ярослав. Його дружина і 3 доньки загинули у той ранок під завалами. Про те, що сталося, дізнався з новин. Я побачив фотографію цього під'їзду. Ми почали всі зразу в чаті, там нашому в чаті друзів писати. Почали їм дзвонити, ніхто не брав. Поліція тут стояла, сказали, все добре, не переживайте, всі живі. І це так подарувало якусь надію, я записав чат, всі живі. Потім побачив Ярка, живого, пораненого, але живого. Потім почали виносити тіла одне за одним. Підбіг до водія швидкої, зловив, кажу, скажи, в яку лікарню ти везеш? Він каже, в морг. Дружина Ярослава нещодавно повернулася з Парижа, якраз почала втілювати в життя давню мрію. Хотіла створити школу парфумерії. Молодшій доньці було всього 7 років, середній Дарині – 18. Дівчина навчалась на 2-му курсі на культуролога. А старша Ірина була проєктною менеджеркою офісу «Львів – молодіжна столиця Європи 2025». Подруга середньої доньки Дарини розповідає, у них було чимало спільних планів і мрій. Говорили про те, про майбутнє, планували поїздки, планували за кордон поїхати. Вона сама ще не знала, ким вона хоче точно стати, але вона була дуже розумною і здібною дівчинкою. Вона дуже добре знала англійську. Вона була дуже любила читати, вона була дуже начитана, вона була дуже світла, вона завжди дарувала позитив. Нині батько родини Ярослав перебуває у лікарні. Йому зробили операцію на оці, втім лікарів найбільше турбує його надважкий психоемоційний стан. Досі в медзакладах Львова залишається понад 20 людей, 10 з них у важкому стані. Одна із найважчих пацієнток, яка поступила до лікарень першого ТМО, це 22-річна дівчина, в якої під час надання невідкладної медичної допомоги верифікували уламок біля серця. Під час оперативного втручання нашими кардіохірургами з великими зусиллями вдалося видалити цей уламок біля серця. Стан її задовільний, середньої важкості. Залишились живими, втім втратили домівку родина Балашових. У той ранок у квартирі перебували брат та батько Ірини. Тато Андрій нині у лікарні, а брат оговтується від пережитого. Він 40 хвилин на палаючому даху чекав рятувальників. Не тільки то, що отут трошки сиділо і плече. Знайшов, коротше, документи, які там були. Ось, так що все добре. Нині Ірина разом з матір'ю біля штабу по ліквідації наслідків. Прийшли, аби почути, що може місто запропонувати у їхній непростій ситуації. Адже квартиру, котру родина придбала у 2006 році, вщент зруйновано. Усе, що вони можуть, це податися на програму «Є відновлення». Ці квартири неможливо жити. От там заберуть стіни, там буде залишитися один фундамент. Я не думаю, що це логічно відбудовувати. Ну і там не просто будинок, там дуже багато маленьких будиночків вкупі між собою з'єднані. Один посипеться, посипляться всі. Люди, чиї квартири постраждали менше, ліквідовують наслідки у себе на подвір'ї. Станіслав і досі знаходить уламки в своєму автомобілі. Авто вибуховою хвилею пошкодило настільки, що відновленню воно не підлягає. Порушена геометрія кузова, ну і відповідно зовнішній стан його говорить сам про себе. Всі елементи кузова деформовані, дах деформований, салон пошкоджений. Ми дізналися, що якщо автомобіль пошкоджений внаслідок або знищений внаслідок військових дій, то є можливість собі пригнати під нульове мито. Але механізму самого, як це має відбуватися, ми ще не знаємо.
Загалом у місті внаслідок ворожої атаки постраждало 154 будинки. Деякі з них – це пам'ятки архітектури. Для їх відбудови та відновлення решти будинків будуть напрацьовувати усі можливі варіанти. Постраждалі ж отримають компенсацію за пошкодження вікон та дверей у розмірі 8-12 тисяч гривень. А тим, хто втратив житло, можуть орендувати квартиру до 15 тисяч гривень. Їх теж виділить місто. Наразі більшість людей відселили у готелі та модульні містечка. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Рятувальники напередодні надвечір закінчили розбір завалів Інституту зв'язку в Полтаві. Вдаривши двома іскандерами, російська армія вбила в навчальному закладі, за остаточними даними, 55 людей. Ще 328 дістали поранення. Пошуково-рятувальна операція на місці трагедії тривала більше двох діб. Наразі фахівці проводять ідентифікацію вилучених останків людських тіл, зазначили у ДСНС. Нагадаю, 3 вересня російські війська завдали удару двома балістичними ракетами по Полтавському військовому Інституту зв'язку, де саме розпочався навчальний процес. У Міноборони спростували чутки про те, що в момент атаки у закладі проходило шокування. Водночас у ЗСУ заявили про початок розслідування, чи належним чином відповідальні особи керували інститутом і чи дбали про безпеку курсантів та чинних військовослужбовців, які проходили там підвищення кваліфікації. Місто Примара і піхотна м'ясорубка для росіян. Майже повністю знищений Вовчанськ на Харківщині, приблизно за 5 кілометрів від російського кордону, показали в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Замість будинків – суцільна руїна. Над містом стоїть дим. Усе через удари росіян з артилерії та FPV-дронів. До війни тут проживало понад 17 тисяч українців. Нині з місцевих лишилися поодинокі відчайдухи. Знищили більше трьох десятків росіян та відкинули противника з позиції. Бійці 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» показали кадри зі штурму російських окопів на Харківщині. Крім самого бою, на відео наші воїни продемонстрували, як готуються та ретельно відточують свої дії перед операцією. Більше в сюжеті Аліни Матвійчук. Харківщина. Бійці 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія» штурмують російські позиції. До цієї атаки наші воїни ретельно готувалися, вивіряючи все до дрібниць. Ми робимо все для того, щоб вибухнула задача, залишилася цілими. Так, за 48 годин до штурму військовослужбовці відпрацьовують свої дії на макеті місцевості. Вже наступної доби теж саме, але на польових тренуваннях із технікою, зброєю та у повному екіпіруванні. Головне, щоб мама не побачила. Мама думає, що я вдома. Лічені години до штурму, останні приготування і бій. Викашуй ту посадку, головне не по нашим тільки. За кожною хвилиною успішного штурму стоять десятки годин планування, кажуть бійці. Успіх в бою залежить від везіння та підготовки, певнить командир бригади Ігор Оболєнський. Якщо на вдачу вплинути неможливо, то треба впливати на навчаність та злагодженість бійців і командирів. Правий фланг вперед! Держим! Правий вперед! Продвіження, по можливості координати. Дай мені дистанцію азимут, дай дистанцію азимут. Попри злагодженість та тиск наших військ, ворог просто так не здається. Відстрілюється і накриває штурмовиків з РСЗВ. Бійці «Хартії» придушують вогневі позиції росіян, закидають скидами з дронів, гатять з кулеметів, мінометів, танків та артилерії. І врешті зачищають позиції ворога. Штурмовики «Хартії» за цей бій ліквідували 34 російських солдата. Більше 20 було поранено. Вцілілі мусили тікати зі своїх окопів. В результаті цього штурму противника було відкинуто до наступної лінії оборони. Отработали около 5-6 нор. Всі гранати туди закинули. Аліна Матвійчук та оператори цього відео – справжні герої, бійці 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Слава Україні! Слава! Програма «Вікна», СТБ, єдині новини.
Збройні сили України зберігають здобуті позиції на Курщині. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент Зеленський. Раніше в інтерв'ю британському BBC він наголосив, що Україна не має на меті утримувати землі Російської Федерації чи її громадян. Полонені військові потрібні для обміну, а територія – це буферна зона, яку, як відкрито заявляла російська влада, вона планувала створити вздовж прикордоння Харківщини. Тож дії Збройних сил на Курщині були на випередження агресії Кремля. Операція в Курській області. Ми зберігаємо визначені рубежі та кожним днем Курської операції доводимо світу, що Росія може програти цю війну. І єдине, що для цього потрібно, це достатня наша рішучість. Рішучість усіх у світі, від кого залежить стан справ у світі. Не Москві визначати майбутнє наших людей. І саме так має бути завжди. Україна багато чого досягла під час операції у Курській області. На цьому наголосив генеральний секретар НАТО Ян Столтенберг під час візиту до Осло. Він зазначив, Україні вдалося взяти під контроль російську територію, завдати втрат російським військам та продемонструвати свою здатність діяти. І тільки українці, додав Столтенберг, можуть зробити необхідний складний вибір, наприклад, щодо того, де розгорнути свої сили і який тип війни є доречним за цих обставин. Водночас, за словами Столтенберга, важко сказати, як ситуація буде розвиватися далі. Генсек НАТО також зазначив, що Україна має право на самооборону, в тому числі за допомогою ракет великої дальності, які можуть досягати військових цілей на території Росії. Майже 500 засобів повітряної розвідки та нападу росіян знищили воїни сухопутних військ у серпні, повідомляє командувач Олександр Павлюк. Серед збитого – літак Су-25, 6 крилатих ракет, 42 орлани, 127 шахедів, 140 безпілотників зала. Окрім того, знищено майже 150 безпілотників інших типів, зокрема Суперкам, Привіт-82, Скат та Мерлін. Усі цілі протиповітряна оборона сухопутних військ знищувала в тилу і вздовж лінії фронту. Зібрати самотужки дрон, який вирушить на Куп'янський напрямок, прифронтова Куп'янська громада, яка від самого початку вторгнення потерпає від обстрілів, ініціювала створення проєкту, який об'єднує інженерів, військових та благодійників. Кожен обирає для себе те, що може – зібрати впівдрон, задонатити, надати запчастини. Як це працює, Марія Малевська розкаже. Я сам родом із Харкова і саме шукав, яким чином на Харків їх передати. І випадково побачив програму «Куп'янський дрон». Я шукав, як зробити щось таке, що дійсно могло повпливати на фронт. Андрій мешкає у Києві, він IT-інженер. На те, аби навчитися збирати дрони, каже, у нього пішло пару днів. Намагається збирати один FPV на тиждень. Вже 8 штук б'ють москаля, а декілька ще випробовуються і також підуть на фронт. А це вже Харківщина. Кадри роботи 114-ї бригади ТРО. В середньому в день ми використовуємо 100 FPV-дронів, тільки це наш підрозділ, це в день. Тому що FPV-дрон – це одноразовий інструмент для враження цілі. Завдяки дронам оборонці можуть залітати у тил противника на глибину до 20 кілометрів і нищити і особовий склад якось на цих кадрах, і техніку. Куп'янський напрямок у нас по області є найважчим. По деяким напрямкам було просування ворога. Значить, зараз воно стабілізовано, однак постійно є нові виклики. І та кількість штурмових атак свідчить про те, що на півночі навіть у нас більш-менш, тобто спокійніше, аніж на Куп'янському напрямку. 114-та бригада ТРО отримала завдяки проєкту «Куп'янський дрон» 60 FPV, що їх зібрали інженери з різних куточків України. Куп'янський дрон – це платформа, на якій кожен громадянин України за допомогою застосунка «Дія» може авторизуватися, пройти навчання, зібрати FPV-дрон, який буде протестований нашим логістам, передати військовим, які знищать техніку, і отримати часткову компенсацію за зібраний дрон від Куп'янської міської ради – це 7,5 тисяч гривень. На платформі вже зареєструвалися 234 інженери, які збирають для війська дрони. Це єдиний захист – зберегти наших
військових, тому що робота йде дистанційно, і виграти цю війну, тому що перспектива тільки в роботизації, в FPV-дронах, в робототехніці, в камерах. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ, Єдині новини. 12 ухилянтів зловили прикордонники на Одещині. Група чоловіків призовного віку збиралася потрапити до Молдови через невизнане Придністров'я. Діями групи керував адміністратор одного з телеграм-каналів, які пропонують сприяння в нелегальній подорожі. Кожен так званий турист мав сплатити за неї 120 тисяч гривень у разі, якщо все мене вдало. Помітивши наряд прикордонників, один з молодиків спробував накивати п'ятами та марно втікача зловили. На всіх ухилянтів виписали адмінпротокол і справу скерували до суду. На цьому поки все. Наш наступний випуск за 15 хвилин, а марафон триває.